Інні обстріли рашистів у Харкові зруйновано чверть всіх будинків, знищили половину шкіл та садочків. Значну частину з них вже не вдасться відремонтувати, доведеться зводити заново цілий район, як от північну Салтівку. До повномасштабного вторгнення там мешкало близько 400 тисяч людей. Це більше, ніж в деяких обласних центрах України. А в будинках, які можна відремонтувати, комунальники вже почали відновлювальні роботи. Учення, да, такі мирні, по мирним не стріляємо. Да? Початок березня на Холодній Горі Харкова на світанку добре видно, що рашисти наробили вночі. Згоріли будинки, школи, магазини, снаряди на дитячих майданчиках. Це район хоч і в тилу міста, його бомбили з винищувачів, гатили ракетами. Мить, коли прилетіло в цю багатоповерхівку на Полтавському шляху, місцеві ніколи не зможуть забути. Це страшно. Я, чесно говоря, після другого удару потеряла сознання. Квартиру на другому поверсі продірявила ракета. У всьому будинку повилітали вікна, двері, зірвало покрівлю, стіни затріщали. Неушкодженої квартири не знайти. В ванні, от, пожалуйста, все як було, так і є. Як воно все упало, так воно все і є. Потолок, стіни. Ну, у мене просто немає слов. Відтоді пані Інна мешкає в підвалі. Я боюсь заходити сюди жити з маленьким дитином. За понад два місяці повномасштабної війни в понад 720 будинках пошкоджені покрівлі, вибиті тисячі вікон, оселі харків'ян заливають дощі. Комунальники не чекають перемоги і вже взялися відновлювати житло. Щодня працює близько сотні бригад. Тримай! Вже відремонтували майже 130 покрівель, забили майже 2800 вікон. Робимо временне, поки временне. На постоянно, поки нет можливості. Дуже багато розрушень в місті. Не було ні дня, щоб рашисти не обстрілювали Харків. Зруйнували чверть всього житлового фонду. Це понад 3200 будинків. Комунальники вже виконали понад 2500 заявок, попри постійний брак будматеріалів. Дуже часто виходить так, що навіть на один і той же об'єкт ми виїжджаємо кілька разів, тому що так називаємо подарки від наших ворогів. Продолжают прилетать. Как пример могу привести пример. Одна из больниц города Харькова, на которую наши коммунальные предприятия выезжали 4 раза. Значну частину будинків доведеться зносити і будувати заново цілі житлові райони, як от північну Салтівку, П'ятихатки, частину центру, каже харківський міський голова. Відновити зруйнований Харків взявся відомий у всьому світі британський архітектор Норман Фостер. Сьогодні вже ми на стадії розробки цього плану. Генеральний план міста буде розроблений совместно з Лордом Фостером. Сьогодні вони привлекли і мадридський свій філіал, і німецький крупную компанию, и все вместе с співпраці с нашими архітекторами, городскими архітекторами, ми работаем над созданием генерального плана. Насамперед будуватимуть школи, обіцяють міській раді, щоб після перемоги діти змогли сісти за парти і повернутися до мирного життя. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини.